Міжнародні рейси з аеропортів Харкова, Дніпра та Запоріжжя можуть заборонити. Проєкт бюлетені з обмеженням польотів над кількома областями України отримала Державіаслужба від Європейського агентства авіаційної безпеки. Харківська міська рада звернулася до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з проханням не допустити закриття аеропорту. Зокрема, просять звернутись до Європейського агентства, щоб зупинити це рішення, адже Харків тоді опиниться в авіаційній ізоляції. Через зупинку аеропорту та суміжних підприємств без роботи залишиться 1500 людей. За 6 місяців цього року аеропорт обслужив понад 350 тисяч пасажирів. Його відремонтували до Євро-2012-го, з часом відкрили вантажний термінал. Після заборони польотів за кордон, можливо, будуть скасовані міжнародні матчі, оскільки за правилами Європейської федерації футболу у місті, де немає аеропорту, неможливо проводити ігри. Новини на першому звернулися по коментарі до Міністерства інфраструктури та Державіаслужби. В міністерстві сказали, що без остаточного рішення коментувати це не можуть. Авіаційна служба нині проводить консультації для формування офіційної позиції і, крім цього, нічого повідомити також не може.